Раніше, аби добратись до центральної дороги з Бараш під Волочиськ, мешканці сіл Ліски та Рогівець мусили об'їжджати близько 15 кілометрів. Тепер півтора новою лісовою дорогою. Її побудувало державне підприємство «Тернопільське лісове господарство». Тепер, кажуть чиновники, і швидка до людей зможе швидше приїхати, і на вивозі деревини лісовики економитимуть. Лісова дорога, обіцяють, витримає все. Транспорт різний може ходити, 10 тонн, 15 тонн, 20 тонн. На себе може машина загрузити, скажімо, якщо ввести 10 метрів кубічно, дивлячись з якої деревини, твердої деревини, орієнтовно тверда деревина до тонни, то рахуйте, це ще плюс 10 тонн. Але ви запевняєте, дорога витримає? Звичайно, дорога витримає. На відкриття приїхав головний лісник країни, голова Державного агентства лісових ресурсів України Віктор Сівець. Новозбудовану дорогу перевіряє на власному транспорті. Крім півтора кілометра дороги у Збаразькому лісництві, чиновники відкрили й 500 метрів лісового шляху у Мшанецькому лісництві на Зборівщині. Обидві дороги будувало Тернопільське лісове господарство. Економили, каже керівництво підприємства, на всьому. Будували лісники, транспорт та матеріали використовували частково власні. Тому й обійшлося будівництво майже втричі дешевше. Хоча деякі інші області України, як от Житомирська, вирубують щороку в рази більше тисяч кубометрів деревини, аніж Тернопільщина, ефективність роботи наших лісників Віктор Сівець підтверджує. Зараз ми бачимо, що йде збільшення видатків в районні, місцеві бюджети від державних підприємств лісового господарства. Іде збільшення заробітної платні. Середня заробітна платня зараз на підприємствах Тернопільської області складає 2600 гривень. Це якщо порівняти з 2009 роком, коли у них середня зарплата була 1300 гривень. Тому й доріг, які лісникам полегшать роботу, а людям життя, запевняють чиновники, побільшає. У 2012 році на будівництво доріг державного та комунального значення виділено і використано 350 мільйонів гривень протяжністю 80 кілометрів. Ну, все пізнається в порівнянні. Це рівно в 2,5 рази більше, ніж у 2011 році. У 2011 році ми побудували вже 500 кілометрів от таких сучасних доріг. В цьому році ми побудуємо 1000 кілометрів таких доріг, а в наступному році ми плануємо побудувати 1500 кілометрів таких сучасних лісових доріг.